Доброго дня, шановні вболівальники та футзалісти. Сьогодні, як завжди, маємо для вас свіжу добірку новин зі спортивного життя Вінниччини. А саме згадаємо про другий тур чемпіонату міста з футзалу, підведемо підсумки по футбольній битві районів, яка на цих вихідних закінчилася. Розглянемо, що ж там у наших в попередньому етапі Кубку України з футзалу і зробимо традиційний огляд матчів IT-ліги. Поїхали! Як вже всім відомо, минулого тижня розпочався наймасовіший вінницький спортивний турнір чемпіонат Вінниці з футзалу. І, звичайно ж, увага всіх фанів найбільше прикута до його вищої ліги, адже її переможці будуть мати шанс поборотися за нагороди у всеукраїнському регіональному фіналі АФЛУ. Так, цього тижня розпочинали вищу лігу команди «Блік» та «ФК Вінниця». Обидва колективи вже досить добре зарекомендували себе у цьому дивізіоні. І всі очікували від цього матчу справжнього видовища. І так і сталося. Розпочинали поєдинок активніше підопічні олійника. Вже на другій ігровій хвилині був реалізований перший м'яч. Забив його з гострого кута п'ятий номер Типографіо. Далі гра дещо заспокоїлася та перейшла у паритетне русло. Після чого команда обмінялася люб'язностями у вигляді забитих голів. До кінця першого тайму реалізації з обох боків продовжувалися, і на перерву команди пішли за рахунку 5-3 на користь «Бліку». Другий тайм був більш консервативний. На його початку команди знову обмінялися шкіряними, зробивши рахунком 6-4, а він і зберігся аж до кінця поєдинку. І тепер можна констатувати, що наразі вища ліга має лідера в особі «Бліку», що на даний момент набрав 6 залікових пунктів. Другий матч ігрового дня порадував глядачів не менше. Зустрічалися між собою Юрія Фарм, що під такою назвою вперше виступають у вищій лізі, та Енергетик, який дещо переформатував свій звичний склад і зібрав досить непогану когорту знаних у Вінниці виконавців. Тому поєдинок між такими суперниками не міг бути нецікавим. Найбільше вражала динаміка ходу гри. Футзалісти з обох колективів влаштували справжні гойдалки з агресивними швидкими випадами та прекрасною технікою. Юрія Фарм здивував своїм цікавим стилем гри. Часто густо вони підключали до атаки п'ятого польового, що вносило свої родзинки у процес та заставляло енергетиків перебудовуватися. Стосовно голів, то перший тайм аж до останніх хвилин був без них. Перед свистком на перерву забив гравець Юрія Фарм Поліщук. Далі в другій половині ближче до екватору з Юрія Фарм. Спочатку по двоє, а потім по троє відставання. Та їх впевненість у перемозі обірвав Бурячук, що на останніх хвилинах тричі забив зі стандартів. Таким чином гра закінчилася з нічийним результатом 3-3. Ну що ж, і тепер зробимо короткий огляд матчів першої ліги. Тут у другому турі Поділля мінімально обіграло Атаксі 2-1, Плейтика розійшлася миром за кодомом 3-3, Патріот також закінчив нічийним результатом з Юрія Фармою 2-2, а Арена розгромила Рой з рахунком 1-5. І на даний момент саме вони лідирують турнірні таблиці. Друге місце з відставанням у 2 пункти в турбівчан, а по додатковим показникам третє місце за Поділлям з Кернасівки. А тепер підведемо підсумки футбольної битви районів, що на цих вихідних закінчила свій 8-й за ліком сезон. Розпочнемо з заключного матчу самої рейтингової пари Кубку чемпіонів, а саме з Олімпу та Поділля. Ці два колективи у фінальному матчі по суті боролися за першість в пулі, і забігаючи наперед, можемо констатувати, що краще це вийшло у підопічних Артема Грішина. Саме вони змогли за 40 хвилин матчу забити 5 м'ячів, пропустивши лише 2, і таким чином саме ця команда стає чемпіоном 8-го сезону футбольної битви районів. Поділля ж з двома перемогами забирає бронзу, а срібло у Бриванта і втішне четверте місце Кубку чемпіонів у вінницьких прокурорів. У Кубку ліг Спарта, обігравши Планету Права, вибила собі максимальний джекпот та по праву зайняла перше місце Кубку ліг. За бронзу ж в 8-му протистоянні змагалися ВТК та Рошен. Саме ці два колективи стались справжнім сюрпризом цього сезону, адже ще жодного разу вони не заходили так далеко. От їхня очна зустріч була справжнім мініфутбольним святом. І можна сказати, що тут відбувалася і боротьба футбольних поколінь, адже Рошен вважається більш досвідченою командою, а політехніки ще зовсім молоді, але вже амбіційні. От і молодість виявилася цього разу вищою. Саме ВТК обіграє кондитерів з рахунком 4-2 і стає срібним медалістом Кубку ліг. Бронза ж за Рошеном, а четверте втішне місце за Планетою Права. А в Кубку берегів, фіналі Імпульсу та Хіміка, саме останні стали переможцями. Вони впевнено обіграли своїх опонентів 2-5 і взяли до рук Кубок берегів.
І на теренах попереднього етапу Кубку України з футзалу відбулися повторні матчі. Так, вдома своїх суперників Манзана 2 ТК з Києва зустрічав Диврівський Володимир. Нагадаємо, що перший матч цього двобою завершився з рахунком 4-3 на користь киян. І тут підопічним Стаднійчука потрібно було докласти максимум зусиль, щоб отримати таку бажану перемогу в рідному залі. Розпочалося все досить швидко. Команди обмінялися голами і продовжували натиск одна на одну. Володимир більше діяв комбінуючи, кияни ж вибухали в контратаках. Саме це дозволило їм до перерви забити ще один гол, а другий тайм був більш гострий і розпочався він знову з переваги Манзани. Вони зробили рахунок спочатку 1-3, а згодом і 1-4. Тривчанам більше пощастило з забитими голами в другій половині тайму. Вони змогли зрівняти рахунок, але перемогти, на жаль, не зуміли. 4-4 означає, що далі йде київська команда. Але зі Львову на перевіз прийшли хороші новини. Яско обіграло Корвелію на виїзді і проходить далі по турнірній сітці. А зараз розглянемо матчі, які відбулися в рамках 6-го туру IT-ліги міста Вінниці. Джуніори розпочинали цього тижня о 14:00 матчем Брейну з Техно Юнайтед. Всі 40 хвилин гра тримала в напрузі у болівальників і закінчилася багатогольовою нічиєю 5-5. Онсео продовжує носити з собою кролячу лапку і мінімально обігрувати своїх суперників. На цей раз вони кололи ляльку Вуду з Кайсофту, вигравши у них з рахунком 4-3. Ця перемога дозволяє нашим нестабільним матрасникам переміститися за додатковими показниками на третю позицію. В останньому на цей тур матчі джуніорів на фіолетовий паркет терміналу вийшли Астаун та Техно Плюс, і в цьому матчі відбулася перша вагома сенсація. Помаранчеві вибрали дуже вдалу тактику проти своїх візаві, що підсилили її недооцінкою суперника і провели матч в форматі автобусного парку з одним лише забитим голом на всю зустріч. І забили саме астаундівці. Це похитнуло наразі впевненість технарів першій позиції, але з неї поки вони спускатися не збираються. Сеньор-лігу відкривали поєдинком Авторія та другого складу Плетика Хоспроа. І знову сенсація. Дублери плеймейкерів з перших хвилин захопили ініціативу, а потім, граючи по рахунку, таки вигризли своїх 3 очки. Цифри на табло в кінці матчу горіли 3-5 на їх користь. Ну і беззаперечним матчем туру стала битва титанів Плейтика Хоспро. З 20 минут Юнайтед розпочали матч гравці обох команд розвідкою, а перший гол був забитий аж на 10-й хвилині гравцем медійників Костиком Олександром. Відновив паритет під завісу тайму Гаврильонок, але вже в другій половині Оксимчук знову виводить вперед минути. Порівну стало знову силами Романа Колодія, і переможний гол на останніх секундах забив все той же Гаврильонок, що по суті став гравцем матчу і закріпив позиції своєї команди на лідируючому місці. Audio Jungle.